Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про надання соціальних послуг. Разом з заступником начальника управління, начальником відділу організації та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оленою Кіровою. Олена Борисовна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. Сьогодні ми з вами хвилюємось про надання соціальних послуг населенню, так? Так. І, будь ласка, давайте спочатку розпочнемо про те, що в нашій країні існує такий інститут соціального захисту. І в області, в країні, який надає соціальні послуги певним категоріям громадян, так? Будь ласка. Ну, я хочу сказати, що, по-перше, у нас на території нашої Миколаївської області в 90-х роках проводився експеримент щодо створення моделі соціального захисту населення, яка була б наближена до саме сільського населення, для того, щоб людина, яка потребує надання тих чи інших видів послуг, могла на місці, там, де вона проживає, їх отримати. І тому у нас були створені сільські та селищні центри соціального обслуговування. І ця наша модель була підтримана Кабінетом міністрів України і запропонована всій Україні, всім органам соціального захисту, а також тим сільським селищним радам, які працюють в Україні. Сьогодні у нас в області, і як і на всій території України, відповідно до в рамках децентралізації проводиться здійснюється створення об'єднаних територіальних громад. І ці об'єднані територіальні громади, вони, значить, створюють з питань соціального захисту населення у структурі свого виконавчого комітету відділи, підрозділи, які будуть займатися питаннями соціального захисту населення. А може таке бути, що вони відмовляться від утримання саме закладів соціального захисту, адже не вистачає коштів? Може таке бути? Справа в тому, що надання послуг на території об'єднаної територіальної громади, воно може здійснитися декількома шляхами. Якщо людина, яка потребує соціальних послуг, відповідно до висновків, що вона це дійсно потребує, вона може їх отримувати у територіальних центрах соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які діють у нас сьогодні на території кожного району. Тобто 24 територіальних центри. 24 територіальних центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг діють відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1417, яка затверджена 29 грудня 2014 року зі змінами та доповненнями. І говориться про те, що у складі територіального центру повинно бути не менше двох відділень. А сьогодні у нас у складі територіальних центрів працює 110 відділень, які надають різні види соціальних послуг. Тобто такого не може бути, щоб вони відмовились від утримання центрів соціального захисту? Тобто в структурі об'єднаної територіальної громади у них при виконавчому комітеті поки що створюється відділ. Відділ, який буде координувати питання соціального захисту, захисту прав дітей, сімей з дітьми, питання праці, працевлаштування. Тобто ті питання, які сьогодні вирішуються на державному рівні, на рівні області, на рівні району, вони будуть вирішуватися і на території сільської громади. Тобто громада бере на себе обов'язки у вирішенні цих питань саме на території цієї адміністративно-територіальної одиниці. І одним із питань – це є надання соціальних послуг. Тому, якщо людина обслуговувалась в територіальному центрі, отримувала послуги, то громада може заключити з територіальним центром договір про її обслуговування на підставі необхідних документів. Громада, якій виділяються кошти, це іде субвенція з державного бюджету на надання соціальних послуг, заключає договір і відповідно до цього договору вона відшкодовує територіальному центру кошти на обслуговування цих осіб, яким надає сьогодні послуги, наприклад, територіальний центр. Якщо говорити про громаду, то надання послуг може здійснюватись і
тим надавачем, який колись, може, сформує ця об'єднана територіальна громада. Можливо, вони сформують щось нове? Да, можливо, вони створюють, наприклад, центр соціальних послуг, свій центр. Але я хочу сказати, що при створенні таких установ, як, наприклад, територіальний центр, є певні вимоги, тобто є положення, які при про територіальний центр відповідно до постанови 1417. І, мабуть, саме на це положення і необхідно орієнтуватися. Крім того, є також послуги, які надає наш територіальний центр, а їх десь біля 40, які сьогодні відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 735. Саме в цій постанові написано, зазначено зміст кожної послуги. І тоді, коли створюється надавач інший, ніж територіальний центр, він повинен розуміти, що як ця послуга надається, на підставі якого документу він повинен працювати, і що послуга надається відповідно до державних стандартів надання соціальних послуг. Тобто на кожну послугу ще є державний стандарт. Тобто не просто, наприклад, соціальний робітник прийшов до підопічної і, значить, там прибрав мусор чи приніс продукти харчування, але він працює відповідно до державного стандарту. Тобто певні вимоги є для того, щоб надати ці послуги. І сьогодні у нас 1814 соціальних працівників і робітників надають послуги цим категоріям населення, які цього потребують. Я хочу сказати, що для того, щоб надавати послуги, необхідно виявити осіб, які потребують надання їм тих чи інших видів послуг. І тому, відповідно до наказу Міністерства соціальної політики номер 28, зараз ми проводимо цю роботу. На території кожної адміністративно-територіальної одиниці працівниками територіальних центрів разом з управліннями у справах дітей, разом з іншими надавачами послуг проводиться робота щодо виявлення таких категорій населення, збір інформації і проведення аналізу. Аналізу щодо кількості таких осіб, які потребують соціальних послуг, які саме послуги необхідно оказувати тим чи іншим категоріям. Чи це можуть бути люди, чи може бути це якась окрема група, яка потребує, а ці послуги не надаються. Може, якась же послуга, вона сьогодні не актуальна, тому, можливо, її на неї не треба робити акцент, а розвивати іншу послугу. Тому сьогодні у нас, пройшов рік, 2016, буде проводитись колегія Департаменту соціального захисту населення. Будуть підведені підсумки проработи і проработи, зокрема, і територіальних центрів. І хочу сказати, що 2016 року за результатами було виявлено майже 82 тисячі таких осіб, які потребували обслуговування у територіальних центрах, і майже 96% отримали соціальні послуги, соціальне обслуговування. Олена Борисівна, а як проходить саме це виявлення тих, хто потребує соціальної допомоги? Як ви їх виявляєте? Існує якась система, так, за якою ви виявляєте таких, так, людей? Так, дійсно, існує система. Це наказ Міністерства соціальної політики номер 28, а також 648, який передбачає методику визначення саме виявлення потреб. Ця складна методика, але говориться про те, що виявлення таких осіб чи категорій здійснюється шляхом, як наша область, вона експериментальна, і завжди ми прагнули йти попереду того, щоб людина не зверталася до вищестоящих органів, організацій, до райдержадміністрації, до обласної державної адміністрації, Кабміна, адміністрації президента. А ми саме на місцях попереджуємо цю проблему. Тобто наші соціальні працівники, соціальні робітники, які обслуговують, а їх сьогодні 1814, вони разом з фахівцями із соціальної роботи, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вони проводять подворні обстеження і знають на території кожної адміністративно-територіальної одиниці кожну сім'ю,
кожну родину, в якій є дитина, в якій є особи похилого віку, в якій проживають особи з інвалідністю. Це робітники саме соцзахисту? Так, соцзахисту. Проводять подворні огляди? Так, і центр соціальних служб. От. Крім того, є, управління у справах дітей підключається до цього. Крім того, є управління охорони здоров'я, які також ведуть певну статистику. Тобто ми працюємо з людьми, йдемо до них, роз'яснюємо кожній сім'ї, кожній людині, яке законодавство передбачено для цієї чи іншої категорії населення. Якщо це інвалід, ми, наприклад, роз'ясняємо, що є такий закон, який регулює питання соціального захисту населення, що відповідно до постанов таких-то Кабінету міністрів інваліду передбачено. Вони розказують, які пільги передбачені саме для цієї категорії населення. Як можна, наприклад, отримати засоби реабілітації, як встановити, наприклад, групу інвалідності, як отримати, наприклад, якщо людина має порушення опорно-рухомого апарату, наприклад, як отримати засоб реабілітації, чи може бути це ходунки, чи може це інвалідний візок. І все це роз'ясняється під час проведення таких підворних обстежень. Тому таким чином ми обмежуємо кількість звернень до вищестоячих організацій. Бо до людини прийшли, розказали, і людина вже обізнана в цих питаннях, і допомагаємо відповідно до того, що ми її виявили, провели з нею інформаційну роботу, це інформаційні послуги. Також працюємо над задоволенням потреб. Тобто ми їй рекомендуємо. Якщо вона потребує стан здоров'я такий, що вона не може вже собі надати поради, вона потребує посторонньої допомоги, ми пропонуємо їй надати заяву до управління соціального захисту населення. Ви реєструєте таку особу, так? Так, да. Ми її знаємо, де вона проживає, що ми її виявили. Ми їй пропонуємо написати заяву до управління соціального захисту населення, а зараз це вже буде де створення до відділу об'єднаної територіальної громади, які потім відповідно до чинного законодавства надсилають запити до закладів охорони здоров'я для того, щоб визнати, чи потребує дійсно, відповідно до медичного висновку, ця людина стороннього догляду, наприклад, стороннього догляду. Якщо... А медичний огляд обов'язково треба зробити, так? Працює лікар, зараз буде це сімейна амбулаторія, лікар, він на своєму участку, він знає цих людей і повинен їх знати. І тому, якщо людина не зверталась, тому до цього звертаємо увагу, щоб звернули на цю особу. Деякі, не деякі, в основному вони перебувають на обліку у лікарів сімейних, і вони вже знають таку людину. І іноді люди самі приносять висновок такий, що вона потребує і хоче отримувати цю послугу в територіальному центрі. І тоді, наприклад, якщо це об'єднана територіальна громада, то людина звертається до об'єднаної територіальної громади. Фахівець чи соціальний працівник цього відділу надсилає запити до охорони здоров'я, до ЖЕКів, до фіскальної служби для того, щоб узнати, чи є у цієї людини родичі, які відповідно до чинного законодавства повинні надавати їй послуги та догляд, якщо це людина одинока. Якщо це людина одинока, то вона може претендувати і має таку можливість отримувати послуги безкоштовно, бо в неї немає дітей, які відповідно до чинного законодавства повинні надавати їй необхідний догляд та допомогу. І після цього, як коли отримані всі документи, ми бачимо, і об'єднана територіальна громада бачить, що ця людина дійсно потребує, вона готує проєкт рішення, який передається надавачу послуг, це, наприклад, територіальний центр. Також така ж робота проводиться управліннями соціального захисту населення і передаються документи до територіального центру. І територіальний центр потім, якщо має таку можливість, якщо є соціальні робітники в достатній кількості, вони здійснюють соціальне обслуговування. Тобто вони визначають потреби цієї людини, складають індивідуальний план, встановлюють групу рухомої активності, бо іноді ми бачимо багатьох людей,
ветеранів, пенсіонерів, але з них не всі потребують стороннього догляду. Є такі, що, наприклад, вони ще можуть себе обслуговувати і не потребують сторонньої допомоги та догляду. Тоді територіальний центр встановлює групу рухомої активності в залежності від того, як людина може виконувати елементарні дії. Наприклад, чи може вона на далеку відстань виходити від своєї домівки. Якщо вона тільки може вийти з дому, але далі не може, тоді як вона рухається? Тоді ми визначаємо, що це може бути третя група рухомої активності. Якщо людина вже має деякі збільшені потребності, тобто відповідно до стану здоров'я, тоді і встановлюється четверта група рухової активності. Якщо це людина майже лежача, вона не виходить з своєї квартири, чи кімнати, чи домівки, тоді їй встановлюється п'ята група рухової активності. Відповідно до групи рухової активності, яка встановлюється територіальним центром сьогодні, і відповідно медичного висновку, що людина потребує стороннього догляду, з неї складається план виконання і надання цих соціальних послуг, і складається договір про обслуговування. Обслуговування здійснюється відповідно до групи рухової активності. Якщо це третя група, то 2 рази на тиждень, а якщо це третя група, то 3 рази. Якщо четверта, 3 рази так. На тиждень, якщо це п'ята група, то кожен день. Кожен день незалежно від вихідних. Крім вихідних, так. Тобто приходить кожного дня соціальний робітник обслуговує на дому підопічних і надає ті послуги, які зазначені у договорі про обслуговування. Я хочу сказати, що ми завжди разом з підопічними, які беремо на обслуговування, встановлюємо ті об'єм послуг, які передбачені державним стандартом, а також з урахуванням того, що він бажає. Крім того, ми говоримо... Що бажає саме особа, якій треба надати соціальні послуги. Я хочу сказати, що якщо це послуга для цієї групи більш, ніж передбачає державний стандарт, то ці послуги вона може отримати платно. Угу. Крім того... Наприклад, наведіть приклад, Олена Борисівна, будь ласка. Ну, наприклад, беремо ми третю групу. Да? Для третьої групи немає послуги приготування їжі. Є допомога у приготуванні їжі. От. Тоді, якщо соціальний робітник відповідно до договору буде приготовляти їжу, або, наприклад, прання, якщо соціальний робітник відповідно до договору буде надавати ці послуги, то за ці послуги, відповідно до тарифів на надання соціальних послуг, проводяться розрахунки, і якщо людина погоджується, то це вписується в договір. Тобто є низка безкоштовних послуг, да. А є низка, за які послуги вже треба сплатити. Якщо це більш державного стандарту. Угу. Крім того, я хочу сказати, що якщо це одинокі люди, то вони обслуговуються безкоштовно. Якщо є... Все одне безкоштовно, безкоштовно, так? Безкоштовно, да. Так. А якщо є одиноко проживаючі особи, наприклад, він живе, в нього є діти. Але далеко. Роз'їхалися. А може на іншій вулиці проживають. Може в одному населеному пункті, то діти є. Чи є дружина працездатного віку, то тоді ця людина не одинока. І за надання соціальних послуг людина повинна сплачувати кошти. Тоді людина береться на платне обслуговування, якщо у територіального центру є можливість її обслуговувати. Адже ми перевагу надаємо саме одиноким громадянам, бо їм нікому допомогти, і вони мають підтримку держави вперше за все. І хочу сказати, що у нас у 20 відділеннях допомоги вдома сьогодні обслуговується 7 тисяч одиноких, одиноко проживаючих осіб. 7 тисяч одиноких людей – це багато, так? Багато, да. І ось, наприклад, іноземці, які з нами проводять іноді заняття, вони кажуть, що ми радіємо, коли виявляємо більшу кількість людей,
радіємо, що ми їх виявили, що ми їм будемо допомагати. Звичайно, адже все одне не всіх ви виявили поодиноких. Не всіх. А там навпаки, якщо менше таких людей становиться, то це дуже добре. Тобто людина, і основна мета надання цих послуг, щоб допомогти людині. Якщо людина вже має якісь проблеми зі здоров'ям, так, то вона все одно повинна самостійно вирішувати питання, аби не перекладати свої вирішення питань на руки, наприклад, соціального робітника. Тобто її необхідно підтримати. І соціальний робітник, коли приходить до своєї підопічної, він пишеться в державному стандарті «Допомога у приготуванні їжі». Наприклад, вона може прийти, бабуся все життя варила, наприклад, борщ. Так? Соціальний робітник, як це, допомога у приготуванні. Тобто вона може разом з нею. Тобто бабуся сама це робить, але вона їй допомагає. Бабуся сидить у креслі і керує, як варити борщ. Так, може і так. От. І це в більшості випадків. Але говориться про те, що соціальний робітник може прийти, їй почистити морковку, почистити бурячок, капустку порізати. От. А вона може потім все це сама покласти в кастрюльку і зварити борщ. Тобто продляємо їй ті функції, які вона завжди виконувала для того, щоб людина могла зберегти свій стан здоров'я. А ми повинні її підтримати. Крім того, деякі бабусі, особливо в сільській місцевості, вони завжди чомусь хочуть, щоб в нас соціальний робітник порався по городу, в городі, так? Щоб він сапав, прибирав траву. Mm-hmm. Да? От. Але ми кажемо про те, що все ж таки держава говорить про те, що головне – це принести ліки, принести продукти харчування. Нагодувати. Нагодувати. В першу чергу. В першу чергу. А якщо город це, вже город, потім. Там є така послуга, але не більше 0,02 гектара. Тобто небольша, невеличка діляночка, яку може соціальний робітник допомогти в обробці її. Але ці питання встановлюються місцевими органами виконавчої влади, де працює соціальний робітник. Але ми говоримо про те, що соціальний робітник – це руки, це іноді називають своїми дітьми, наші бабусі таких наших соціальних робітників, бо вони дійсно допомагають. І якщо міняється соціальний робітник чи уходить у відпустку, то наші бабусі кажуть, ні, я тільки хочу цю. Ну, вони ж звикають, звичайно, до людини звикають. Да, і дуже важливо для них соціальне обслуговування саме цієї людини. Є такі підопічні, які, наприклад, порушують договор. Порушують? Да, порушують. Наприклад, ми можемо зняти з обслуговування, за грубе становлення. І таке буває? Ми можемо, але ми таке не робимо. Ми працюємо все ж таки з підопічною, говоримо про те, що необхідно виконувати умови договору. Наприклад, приходить соціальний робітник у визначений час і повинна виконувати ті послуги, які сьогодні бабушки. От. А бабушка говорить про те, що вона не може сьогодні. От. Давай прийди колись там в другий час. Але у соціального робітника у нього розписан час, ну, коли вона в який день ходить, до кого, в який час. Тому підопічні знають, що ось зараз 14 годин, і зараз до мене прийде мій соціальний робітник Таня, наприклад. І вона чекає. Тому коли такі є порушення, є, якщо це чоловіки, може бути, вживають спиртними напоями, грубе становлення, тоді ми проводимо з ними таку профілактичну роботу. Ми можемо зняти, відповідно до чинного законодавства, це дозволяє. Але ми толерантно відносимося до своїх підопічних і вимагаємо, намагаємось надавати їм послуги, бо ми знаємо, що... Так, і ще хочу сказати, що в таких випадках, коли іноді ну, неможливо, людина не хоче, щоб от було таке, тоді ми пропонуємо постанову іншу, коли фізична особа, яка не працює, вона може надавати соціальні послуги. Угу. Олена Борисівна, час минає швидко, і зараз в нас вже немає часу, щоб
продовжувати нашу бесіду. Але спасибі, питання. Звичайно, але це вже тема наступної нашої програми. Спасибі вам, що ви були з нами. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про надання соціальних послуг населенню разом з заступником начальника управління, начальником відділу організації та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оленою Кіровою. Цю тему ми продовжимо в одній з наших наступних програм. Ну, а зараз вже і не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.